Усім доброго дня, компанія КХЕСА, канал КХЕСА і КЕН, як завжди з вами. Маємо сьогодні 20.01.2023 року. Сьогодні до нас потрапило це автомобіль Kia Sorento, 2005 рік. Так як я в нас є направлення автомобілі, тому от зараз в нас є антенний привід, виходить електрична антена. Також у нас є там багато склопідйомачів, двірні кії там шестерні, тобто багато де зараз в автомобілях стоять пластикові шестерні, їх дуже багато. І, скажімо, в цій ситуації я хочу показати, на жаль, воно прийшло трошки в розібраному стані, кришка верхня вже була знята, тут оця, скажімо так, я розумію, вона як пружина працює, оцей от, ну, такий елемент. Тобто свого роду, а можливо, скажімо, коли антенну випихає, воно просто викручується таким, тобто і не можу я в ідеалі все сказати, скоріш за все, воно розкручується, і завдяки тому антенна підіймається на штука, я певно, це штука чи що. Ось, у нас виникло питання в те, що знаходиться всередині, тому що шестерні, які там є, вони вийшли з ладу. Ми розібралися, як до них добратися, і зараз я вам це покажу, принаймні, якщо у вас трапиться така ситуація, ви хоч будете знати, як воно і що робиться. Ось бачите, як я вам казав, ми цю кришечку зняли, от поставили, ну як зняли, вона була знята, і значить цей привід, я так розумію, штовхач антени, певно, от він тут є. Далі в нас, для того, щоб добратися до середини, тут от є, значить, така от пластикова вставочка. Її треба буде достати звідсіля. Ось вона тут фіксується такими саморізами. Ось ми її достали. І у нас далі йде привід. Тобто шестерні, які рухають завдяки електродвигуну, рухаються, передають нагрузку. Свого роду такий редуктор, який передає навантаження на основну шестерню. І та шестерня вже от штовхає от цим от пластиком, таким моцним штовхачем, виходить, штовхає антенну. Ну, для того, щоб добратися до цих шестернів, от їх треба розкрутити електродвигун. Бачите, я зараз смикаю, він відходить. І для того, щоб нам туди було долізти, ми відкрутили оці от саморізи. Після того ми так от відставили в сторінку оці от цей електродвигун. І вже далі ми можемо достати ті шестерні, які знаходяться всередині. Ну, їх тут є дві штучки, покажу зразу, бачите, злизано, тут не знаю скільки зубців, навіть не рахували, тут їх багатенько. Це частинка начебто нічого, ну, то таке. Одним словом, є оця і є та, що знаходиться там нижче. Нижче, от ми її так само зробили, і ту, і іншу, тому що вони вийшли з ладу обидві. Проблема ще є в тому, кажу, да, от вона злизана, бачите, тут от зубців немає частини. Виходить, прийшлось зробити їх дві. Ось ми їх зробили. Але ставити назад я їх не буду. Чому? Тому що коли виникають такі проблеми, тобто оці зубці, вони обов'язково десь мають залишити, ну, десь вони мають бути, вони нікуди не можуть звідси подітися, вони по в будь-якому випадку вони знаходяться тут всередині. І я вам зараз це доведу, що по факту ось так воно є. От зверніть увагу, ось от тут от у нас, бачите, от один зубчик є, там ще один є, такого там далі туди лежить. Одним словом, якщо ми, розібравши оцей редуктор, достав оці от старі шести, і не вичистимо все тут ідеально, тобто що я раджу? Відкрутити, скажімо, електродвигун, достати, вичистити тут храбачок обов'язково. І оце от все, що тут є, має бути ідеально вичищено. Тобто ви берете там старий папір туалетний, там, я не знаю, ви берете там якісь гонучі, будь-що. Тобто, що там якихось ворсинок не залишилось, ви обов'язково все вичищаєте. Весь пластик той, що тут є, ви вичищаєте. Бачите, ще якась шестереночка, але ми до неї не різимо, з нею питань немає. І тільки після того, коли це ви все приводите в порядок, безумовно, якщо ви зняли цю шестерню, ви тут ідеально все вичищаєте. І, до речі, зняти не складно. Зверну увагу, що тут є стопорне кольце. Таке кільце ви його достаєте ту шестерню, і то, що всередині, ви обов'язково все вичищаєте.
Ніде ніякої змазки не лишилось, тільки після того ви ставите нові шестерні і тільки після того ви збираєте редуктор. Ну, перед тим ви берете ще змазку. Ми тут, бачите, там просто то, що біленьке, там всередині, то це тім. Змазка, ну, її можна знайти, вона трошки дорожча, безумовно, вона, скажімо, більш там її там радять для пластику, але ж хочу сказати, що оцей Litol 24, особливо фірми Agrinol, просто причудово працює. Ви можете зайти на базар, будь, скажімо, де в який автомобільний магазин і знайти оцей от Litol. Ми їм користуємося вже на протязі там більше 7 років, все чудово себе показує, з пластиком він товаришує, тому без проблем можна його замінювати, вірніше, замінювати цю змазку от на Litol, і все у вас буде чудово. Тому зараз ми обходимось тим, що я вам розповів, тому ви, як то кажуть, звертаєте увагу на наші поради, вичищаєте все. Я не буду ставити ці, знов таки повторюся, нові шестерні для того, тому що на них може потрапити залишок якогось пластику, який там лишився, щоб вам показати, як воно збирається, більше ми його не розбирали в ідеалі. Ви для себе вичищаєте, ставите нові шестерні, дзвоните до нас, якщо в цьому у вас є потреба. На початку відео будуть наші координати, тобто наш сайт, наші телефони. Якщо це вам потрібно, ви дзвоните, просто замовляєте, або самі заходите на сайт, знаходите те, що вам є, то, що вам буде потрібно. Якщо, як в цьому випадку, ні, ви відсилаєте до нас. Спочатку зв'язуєтесь з нашими менеджерами, висилаєте до нас свій прилад, і ми, безумовно, обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Так як фах в нас великий, більше 8 років ми вже на ринку на цьому, багато що знаємо, багато що вміємо. На тому будьте здорові. Підписуйтесь, якщо вам цікаво наш контент, ми багато чого виставляємо на наш канал. Якщо ні, просто була корисна інформація по цьому випадку, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Слава Україні!